з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтерський рух у кожному українському місті створив міцний тил для наших захисників на фронті. Вітаємо всіх причетних до цього свята, а наша команда продовжує боротьбу на інформаційному фронті. Про головне на цю годину – далі. Одна людина загинула, ще троє поранені. У ніч проти понеділка росіяни вдарили трьома ракетами по Кривому Рогу. Влучили у промислове підприємство. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Пожежу, що виникла після удару, ліквідували. Вогонь приборкували 47 рятувальників та 8 пожежних машин. Виробничий цех підприємства через атаку зруйнований. З-під завалів дістали тіло загиблого 41-річного чоловіка. Ще двох чоловіків та жінку доправили до лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ці рашисти продовжують тероризувати нашу державу. Вони показують своє безсилля, неміч перед Збройними силами України. І продовжують воювати з мирним населенням, з енергетичною системою, з промисловими підприємствами. Цим самим показують своє повне безсилля. Окупанти продовжують також тероризувати Нікопольщину, обстрілюючи прибережні до водосховища території з РСЗВ та важкої артилерії. Протягом вихідних кілька десятків разів завдали ударів по кількох громадах – Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській. На жаль, у селі Капулівка загинув 23-річний чоловік. Він порався на своєму подвір'ї, коли туди прилетів російський снаряд. Пошкоджень зазнали приватні будинки, господарчі споруди, приватний автотранспорт. А сьогодні вночі рашисти знов гатили по Марганецькій громаді. Минулося без постраждалих, рятувальники обстежують територію. Відсьогодні Дніпропетровщина повертається до графіків стабілізаційних відключень, але вони діятимуть за умови тотальної економії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Регіон пережив понад тиждень екстрених знеструмлень. Не було жодних розкладів. Часто енергосистема автоматично вимикала споживачів, тільки не витримувала навантаження. З 5 грудня повертаються графіки. Будуть три черги відключень абонентів. Дві матимуть електрику, одну знеструмлюватимуть. Для Дніпропетровщини вкрай важливо заощаджувати, аби вкладатися в ліміти «Укренерго», наголошують в ОВА. Бо в разі переспоживання енергетики знов будуть змушені повернутися до екстрених відключень, оскільки енергосистема все ще оговтується від руйнувань, завданих російськими ракетами. Через те, що ситуація в енергосистемі залишається складною і енергетики продовжують стабілізаційні роботи, у Дніпрі сьогодні знов не працює електротранспорт. Про це повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Причина – знеструмлення тягових підстанцій, які живлять рух трамваїв і тролейбусів. Містян та гостей міста закликають з розумінням поставитися до ситуації і використовувати альтернативні види транспорту. У профільному департаменті наголосили, у разі відновлення електропостачання тягових підстанцій оперативно нададуть інформацію. Дніпровський метрополітен працює за графіком. Двоє згоріли заживо, 19-ро врятовані. Ранком понеділка в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра палала квартира у дев'ятиповерхівці. На місці рятувальники встановили, що горить оселя на третьому поверсі. Діставшись місця загоряння, вогнеборці знайшли тіла двох чоловіків. Поверхом вище через пожежу постраждала жінка. Вона отруїлася димом. Її вивели на свіже повітря та передали медикам. Причину займання з'ясовують. З тобою поліція пішла, осторожно. Стойте. Осторожно, не нога. Стой, нога, стой. Давай. По прибуттю до місця виклику пожежно-рятувальними підрозділами було встановлено, що в 9-поверховому житловому будинку горить квартира на 3-му поверсі на загальній площі 60 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 10 годині 48 хвилин. До місця пожежі залучалися 7 одиниць техніки і 26 чоловік особового складу. Про батьківщину через кінострічки. У Дніпрі стартував фестиваль патріотичного кіно «Наша земля». Його започаткувала школа сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура. Аби дніпряни та гості міста мали можливість безкоштовно переглянути якісні українські фільми. На фестивалі глядачам покажуть 15 кінострічок, 5 художніх знімали в різні часи, починаючи з 2014 року. У документальній програмі будуть 10 картин, що зняли з початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед запропонованих фільмів – «До
«Донбас», «Снайпер Білий Ворон» та «Атлантида». Переглянути їх можна до 11 грудня. Вхід вільний. Головна ідея цього фестивалю – це стрічки, які об'єднані єдиною ідеєю. Вони про землю, на якій ми народились, на якій народились наші діти, наші пращури тут жили. І головне, ми цю землю нікому не віддамо. Фестиваль складається з двох частин. Це перша програма – це художні фільми. Фільми, які знімалися в різні часи, починаючи з 2014 року, та документальна програма фільмів. Ми, власне, зробили такий відкритий відбір. Ми запропонували співпрацю, автори відгукнулися. От у нас є дуже цікаві стрічки, які створені, власне, службою зв'язків з громадськістю оперативного командування «Схід». От вони, власне, у рамках нашого фестивалю. Ми повинні цінувати нашу землю, і ми зробимо все для того, щоб ця навала з неї пішла. І сьогодні в рамках кінофестивалю о 18:00 прем'єрний показ документальної стрічки «91. Доброго ранку, ми з Охтирки». У ньому учасники оборони Охтирки розповідають історію свого запеклого спротиву загарбникам та діляться кадрами, знятими під час подій. На показі глядачі матимуть можливість поспілкуватися з режисеркою фільму Лідією Гужвою та оператором і співавтором Вадимом Веді. Змагання в укритті. У Дніпрі пройшов другий з початку Великої війни чемпіонат області із дзюдо. На татамі зустрілися дзюдоїсти з усіх куточків Дніпропетровщини. Також приїхали поборотись юні спортсмени із Запоріжжя. Вікова категорія – до 16 років. Хто виборов золото і які плани чемпіонів, розкажуть наші журналісти. Два рази на день впродовж 6 років виходить на татамі 14-річна Глорія. Цього разу юна дзюдоїстка здобула срібло у ваговій категорії 57 кілограмів. Жалко, що не перша, але все ж таки це теж добрий результат і є стимул займатися більше. Було тяжко, особливо коли вимикало світло, ми при ліхтариках тренувалися, але все ж таки збиралися, там людей небагато. Тренувалися якось, боролися. Це вже другий чемпіонат Дніпропетровської області із дзюдо під час повномасштабної війни. Минулий відбувся наприкінці жовтня. Тоді на татамі змагались спортсмени 18 та 21 року. Нині – до 16. Ця вікова група – це до 15-16 років. Це вже сформовані особистості, вони вже міцні, сильні. І дівчата виглядають вже на рівні найвищому. Рік пройшов, і дивися на них, вони вже такі, дорослішають на очах. Змагання – це у нас свято, це дуже класно, тому я оцінюю зі 100% на 100, менше – ні. Дзюдоїсти готувались до змагання навіть в умовах війни. Влітку спортсменів евакуювали до Хорватії. Тренуватись там було важко, діляться юніори через спекотний клімат. Але двобої з хорватами підвищили рівень майстерності, адже суперники сильні та з гарною технікою. Найголовніше, щоб ці спортсмени приобрели соревновательний опыт. Найголовніше, щоб все пройшло без травм. Тому що я ніколи дітей за плохую боротьбу ніколи не ругаю. Тому що, якщо вони плохо відборолися, в першу чергу, моя вина. При відсутності світла, якщо темно, я заняття не проводжу ні при свічках, ні при фонариках, тому що це діти, і для мене найголовніше їхнє здоров'я, їхня безпечність, прежде всього. Місце для чемпіонату обрали надійне – укриття. Тут на татамі 15-річний Єгор виборов золото. Хлопець вже 5 років займається дзюдо. Вперше кімоно надягнув у 10 років. Початку війни я займався в Хорватії. Я там був 4 місяці. З травня до серпня. Тут займається намного краще, вдома завжди краще. Там теж було чудово, але дом – це є дом. Слава Україні! На чемпіонат області із дзюдо з'їхалися спортсмени з Дніпра, Кам'янського, Синельникового, Новомосковська та дві команди із Запоріжжя. Змагань, безумовно, поменшало, тому що багато дітей евакуйовано, виїхали за межі України. Але на сьогоднішній час тут зібралося близько 120 спортсменів даної вікової групи. У Дніпропетровській області всі працюють, всі секції. Може, тільки десь за винятком Марганця
і Нікополя, де дуже важка обстановка, їх обстрілюють майже кожен день. За підсумками змагання сформують збірну, яка представить наш регіон на чемпіонаті України у відповідному віковому діапазоні. Графік дзюдоїстів, попри можливий блекаут, зазначають у федерації, майже не зміниться. Тренування вже змістили на світліший час доби. Це дозволяє використовувати менше електроенергії. Ольга Величко, Влада Донець та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий. І це була остання інформація на цю годину. Ще раз вітаємо наших волонтерів зі святом. Тільки згуртовані та об'єднані ми здатні на все. Разом виборюємо нашу перемогу. Все буде Україна!